Вітаю вас, це п'ятий канал Львів, я Вікторія Сотник. Їй 22 роки і вона програмна директорка форуму видавців. Можна, в принципі, на цьому завершувати, представляючи нашу гостю, але ми маємо сьогодні гарну нагоду поспілкуватися із нею, зараз розкажу яку, тільки спочатку привітаюся. Отже, це Софія Челяк, програмна директорка форуму видавців. Вітаю вас, Софія. Привіт. Ну, маємо гарну сьогодні нагоду, ви от увійшли до списку 30 лідерів молодих, яким до 30, які Київпост робить англомовна версія. Для вас це було сюрпризом, до речі, що вас номінували? Власне, номінація так, сама була сюрпризом. От я дізналася про це все вже, коли мені написали, що там дорога Софія, доброго дня. Скажіть, будь ласка, от ви виграли. Тобто, от є типу список завдань, які треба зробити для підготовки, типу церемонії і так далі. Тобто, коли б ви змогли. Та, але ну, я буду відверта, я там відколи я почала працювати на форумі в дуже ще більш юному віці, ніж я є зараз. Так, то власне я мріяла стати переможницею цієї премії. Я знала про неї, я спостерігала за нею. Ми в офісі насправді цього я почала свою промову на нагородженні. Ми в офісі слідкуємо за певними преміями, та і жартом, тобто це може прозвучати грубо. Це не робимо ставки, та, але намагаємося вгадати, хто виграє там. Хто виграє Нобеля, хто виграє BBC року, хто виграє Євробачення. Євробачення майже я майже ніколи не беру участь, але власне 30 до 30 це було також одна з премій, коли ми думали, так, ну цього року з молодих були дуже помітними такі люди, бо давайте подивимося, чи вони перемогли. І коли я в офісі розказала, що здається, я стала лауреаткою, ми в офісі подивилися. Ні, ну ти бачила списки минулорічних переможців? Ні, ти впевнена, що ти є в цих списках? От, але якось так сталося, я дуже вдячна за довіру і за честь. Так сталося, що я є в цих списках, є в цьому списку цього року, і ну, я старатимуся далі. А що дає, до речі, участь у таких конкурсах? Що дає молодим людям, не молодим? Ну, взагалі, що це дає, окрім того, що гарний приз можна поставити десь там? Насправді, ця премія, це є премія, яка спрямована на побудову ком'юніті. Та, ну, найперше, говорячи про те, що дає, я мушу подякувати Київпосту, які, насправді, неймовірно зробили церемонію, залучили стейкхолдерів. Тобто, до того вони робили конференцію, і люди, які цікавляться розвитком країни, могли залишитися і побачити нас всіх, і з нами поспілкуватися. Та саме нагородження – це було більше як інтеграційна вечірка, аніж, тобто, так, це було і нагородження, і інтеграційна вечірка. І зараз ми всі є в контакті, всі переможці, плюс нас контактували з переможцями минулих років, і ми можемо разом працювати і разом співпрацювати, і знати, до кого звернутися. Та? І, власне, те, що ви є в одному середовищі, в одному ком'юніті, я думаю, це так достатньо допоможе нам всім втіленні наших майбутніх проєктів, які б вони не були. Ну, цей рік для вас взагалі був таким насиченим, м'яко кажучи. Вперше форум ви проводили самостійно, так? Олександра Коваль була дистанційно від вас далеко, ну, напевно, десь там допомагала. Наскільки, ну, це ж була величезна відповідальність, наскільки все вдалося? Я самостійно форум залишився плюс-мінус в тій структурі, який був, та пані Олександра Коваль, на жаль, для нас, на щастя, для України, очолила Український інститут книги і працює зараз на національному і міжнародному рівні над популяризацією читання, як і серед дітей, так і серед дорослих. А ми залишилися, ми всі були сталою командою. Зараз організацію очолює Катерина Шевченко, яка була виконавчою директоркою. І, власне, по напрямках, тобто я очолюю напрямок програми, Уляна Таток, моя колега, яка очолює напрямок ярмарку. І, власне, ми разом намагалися це все зробити. Та по програмі у мене також були, тобто це неможливо зробити весь цей фестиваль самостійно. У мене були люди, з якими ми співпрацювали, так, тобто це куратори, там близько 30 кураторів, які допомагали нам сформувати програму. Це, власне, працівники офісу, які допомагали зробити логістичну мапу і зробити так, щоб це все функціонувало. Ну, але багато за що відповідали ви? Так, ну, власне, так сталося. Саме, власне, за програму я відповідала, за приїзд іноземних гостей. Воно, насправді, найперше те, що воно вдалося, і ми не
втратили свого лиця та і залишили форум принаймні на тому ж рівні, який він був. Це насправді велика перемога, тому що в нас самих були сумніви, як воно буде. Та з іншого боку, цьогорічний форум вдався ще також завдяки підтримці Українського культурного фонду, завдяки насправді титанічній роботі всіх працівників Українського культурного фонду, які працюють на те, щоб українські проекти змогли відбуватися і курують. Та в нас була прекрасна кураторка Аліса Бондаренко. От ми дуже щільно контактували з піар-службою Українського культурного фонду. І власне за допомогою їхньої ми змогли провестися, і наша велика перемога всього нашого офісу, що ми змогли відзвітуватися, добре відзвітуватися, ну, на нашу думку, та і 1700 сторінок звіту, які ми надіслали в фонд, були прийняті. Так, ви нагадаєте, скільки подій було в програмі? От ви кажете, програмний директор, так там було безліч тих подій. Так, ну власне, в події цього року наша програма поділялася на дві частини. Програма букфоруму. Там була книжечка ціла, хто не ходив на форум, там була величезна книжечка, де ти міг з адресами, з усіми, тобто розпланувати собі. Було дуже багато подій. Так, це було близько 800, зараз, на жаль, не назву конкретну цифру. Це було більше 800 подій, які були поділені на 25 тематичних напрямків. Це тематичні кластери чи спеціальні проекти. В межах програми взяло участь близько 1500 людей. З них це було 83 іноземні учасники з 24 країн світу. І одна учасниця була взагалі дуже титулована, так? Так, власне, цьогоріч ми мали честь приймати Арундаті Рой, так, яка є лауреаткою Букерівської премії за свій перший текст «Бог дрібниць». Це така премія, це як Оскар тільки для письменників. Букерівська це премія. Можливо не Оскар, а Каннський кінофестиваль. Бо Оскар це Нобель. Ага. Ну я так думаю, що все попереду у письменниці. Так, вона якраз видала нову книгу. І вона власне видала нову книгу, і я думаю, що в неї є всі шанси принаймні бути в коротких списках Нобеля. Ми про це дізнаємося через 50 років, але... У вас була, окрім того, щоб зробити це, організувати це на такому рівні, дійсно кількість подій збільшилось фінансування, так? Держава допомагала цього року. 10 мільйонів гривень, я не помиляюся? Це наша загальна потреба. Так, загальна потреба була 10 мільйонів гривень. Ми отримали менше, і інші кошти, які ми там не отримали на наш рахунок, це були, власне, не грошові внески наших партнерів, тому що в нас близько... Ми зараз рахували, у нас було цього року близько 150 партнерів. Тобто в цю суму ми також враховували внески наших медіапартнерів, так, які були не фінансовими, але медіапідтримка, тобто вона коштує, та чи кошти на підтримку, кошти наших іноземних партнерів, які прямо платили авторам, оплачували їхні проїзди і проживання для того, щоб вони могли приїхати до України і до Львова. Скільки людей в команді? Зараз це семеро людей. Семеро людей. 10 мільйонів гривень, 150 партнерів. Ну, що у вас там відбувається? Перед фестивалем ми добираємо, тобто ми беремо на контракт, власне, тобто на менший період часу людей, які працюють з нами, тобто там загалом до 20 людей команда. Це шалений потік інформації і всього, що треба тримати під контролем. Так, але якщо тобі є таблиця Excel, то ти можеш все. Ну, добре, я собі заведу. Дивіться, от мені завжди було цікаво, ну той, хто не спілкувався з Олександрою Коваль, я скажу, це дуже вимоглива жінка, серйозна, в неї все чітко. Як ви змогли її підкорити? Вона вам довірила своє дітище? Ну, вона не довірила мені одній, але... Ну так, але все одно? Та, з Олександрою Коваль, власне, я їй дуже вдячна, бо вона мене дуже багато чого навчила. Тобто я сижу сьогодні, зараз, і ми обговорюємо це все тільки завдяки їй. Так, вона в мене повірила свого часу, вона терпіла багато чого свого часу. Та, і я сподіваюся, що ми далі будемо працювати разом в партнерстві між нашими організаціями або на якихось інших проєктах. От, я змогла в неї навчитися
можливо, не всього, можливо, я дещо навіть пропустила, але я дуже вдячна цьому. А вона не сумує за форму? Не ревнує? Вона, знаєте, я не знаю, чи в неї є час, тому що працювати в державній інституції, особливо підніматися в державній інституції з нуля, це дуже велика річ і це дуже великі зусилля. Тому те, що вони зараз розробляють, ті програми, які вони, над якими вони працювали в цьому році, я сподіваюся, будуть продовжувати в наступному році, це набагато складніше, мені здається, ніж форум. Ви, власне, окрім того, що ви програмна директорка, ви ж перекладачка з чеської мови. Так. І навіть одну збірку, так, видали? Дві збірки, так, це вірші чеських поетів. Так. Як вдається поєднувати? Чи ви вже не маєте часу? Ні, я маю. Тобто, власне, з перекладом, переклад – це така річ, яку я роблю для душі. Поки що я не зробила такої доброї кар'єри перекладача для того, щоб могти цим принаймні забезпечувати базові потреби, так, щоб тільки цим займатися. А чому чеська мова? Це, насправді, був дуже... дуже цинічний вибір, тому що я вирішила, що хочу вчитися на філології, вирішила, що я поступила, власне, на слов'янські мови, бо це були мови з нуля, так, я розуміла, що це не так уже складно їх вивчити, була тоді система, що там найвищі бали – це проходили люди на польську мову, далі йшла чеська, словацька і ще дві мови – три. І, власне, в мене була можливість поступити на польську, але я подумала, окей, типу, у Львові чи на Західній Україні дуже багато людей взагалі володіють польською. Тобто, якщо ти думаєш про те, що, перекладати з польської і так далі, якщо є багато перекладів, це нонсенс. Так? А от, наприклад, чеська і українська історія, культура, вони мали моменти поєднуваності, так, там я дуже добре пам'ятала про 39-й рік, про Масарика, незалежність і так далі, так, те, що взагалі чеська держава робила для України, потім те, що дисиденти залишалися в Чехії, я подумала, окей, типу, є контакти, та Чехія в Союзі, типу, там є дуже багато книжок, так, є програми підтримки перекладів, є, тобто, це оцінивши, вирішила піти на чеську мову. Я вас слухаю, я тепер розумію, що вас знайшла Олександра Коваль. У вас це чітко, по графіку, все прагматично розраховано, кожен крок. Майже. Ну дивіться, якщо повертатися все ж таки до форуму, ну окрім того, що це для вас було новим, так? Було новим і для видавництв, і для письменників. І ви такий гнівний пост написали тоді після форуму, як гнівний. Видно було, що вам боліло, що ваші амбіції і ваше бачення форуму і напрямок, в якому він має рухатись, тобто ви хочете з ярмарку його перетворити суто на книжковий фестиваль, не всім зайшло, як то кажуть, жаргонно. Власне, тут трохи, як це, тут вся ситуація по-іншому. Насправді, я дуже сподіваюся, що... Тобто, наше завдання було взагалі таким, щоб наші учасники не помітили, що змінилося щось структурно. Тобто, ми не маємо права цього показувати, так? Це має залишатися між нами. Та, це як там, добрий ресторан. Ти маєш бути впевнений в кухні, але ти ніколи не знаєш, що там відбувається. З іншого боку, я більше розкажу, мій пост був спрямований. Тобто, справді сталася така ситуація, що знизилися у видавців продажі. Видавці були цим засмучені. І насправді зниження продажів відбулося, можливо, не тільки через там, сам форум, але і через... взагалі зміну звичок покупця, який купує книжки. Тобто перед форумом і під час форуму було дуже багато можливостей, окрім книжкового ярмарку, яким чином іде купити книжки. І зі знижками при цьому. Зі знижками більшими, меншими, так. Тобто це була така, це така внутрішня ситуація, дуже... зсередини середовища, ці всі причини, наслідки і так далі. І, власне, говорячи про ярмарок і про форум, ми в жодному випадку не хочемо закривати ярмарок, так, чи переходити до заходів. Ми думаємо, як зробити ярмарок вигідним усім, так, і що з ним потрібно зробити. І ми зараз обдумуємо це, ми радимося з нашими колегами з різних сфер і напрямків галузей, шукайте з різних компроміс. Країн. Та ми намагаємося знайти навіть не компроміс, а рішення.
Та, і я сподіваюся, у Львові відкриється найближчим часом, там, через роки 3-4-5, новий експоцентр. Та, і можливо, тобто до цього нам вже потрібно бути готовими, вже потрібно придумувати, як і що буде виглядати. В одному з інтерв'ю, ну це правда за минулий рік, ви сказали, що українців не можна назвати читаючою нацією. Змінилося це? Що читають? Що купують? В чому є потреба? Я припускала, що українців не можна назвати читаючою нацією, так, бо це, але минулого року колеги з ресурсу «Читомо» зробили оцінку взагалі рівня читання в Україні, і насправді цифри дуже плачевні. Так, побачила цей рейтинг. Так, дуже мала кількість людей в Україні читає хоча б одну книгу на рік. Так, ситуація в Європі, в розвинених країнах, до яких ми хочемо рухатися, набагато інша, набагато краще. Так, вони говорять про те, що в них великі проблеми, але вони ще, ну, та всі країни говорять, що в них проблеми з читанням. Але попри це, форум має шалену популярність. Чому ж не читають? Форум, дивіться, ну форум не має такої шаленої популярності, як би нам хотіло. У Львові, напевно. Ну, власне, ну, ми, наприклад, порівнюємо з Вільнюським книжковим ярмарком. А, є з чим порівняти. Так, Вільнюський книжковий ярмарок – це ярмарок, який має плюс-мінус наші об'єми, плюс-мінус ту ж ситуацію. Так, це пострадянська країна Центрально-Східної Європи, книжковий ринок, який почав відбудовуватися плюс-мінус разом з нами. В них на їхньому книжковому ярмарку, тобто у Вільнюсі, десь 2 мільйони жителів, тобто це приблизно, як у Львові. Їхній книжковий ярмарок відвідує 60 тисяч людей. Причому, що країна набагато менша, ніж Україна. Форум відвідало близько 34 тисяч сам ярмарок і близько 25 тисяч, але це не унікальних відвідувачів, відвідало заходи. Та, тобто, але це все одно на 15% більше, ніж минулого року. В плані заходів, так. В плані заходів є тенденція до збільшення. Нас мало часу. Я хочу ще почути від вас все ж таки ваш якийсь малесенький рейтинг для тих, хто не читав навіть однієї книжки або одну читав і хоче виправитись наступного року. З чого почати? Я не дуже люблю відповідати на це питання, тому що в мене зразу в голові, тобто так, кому я раджу, тобто хто це зараз має почути і так далі. Я зараз роблю це дуже суб'єктивний список текстів, які я дуже люблю. Ну, ваші книги. Найперша книга, яка вийшла в цьому році, це «Шумовиння днів», це книга Бориса В'яна. Це неймовірно красива імпресіоністична історія про любов двох людей, насправді не дуже щасливу любов, але це дуже красивий текст в плані виконання, тобто та, і ти читаєш, і кожне речення тобі приносить задоволення. Так, якщо вам нудно читати цей текст, є фільм, який трохи відрізняється, ну, насправді не трохи, а досить відрізняється за атмосферою від книжки, тому якщо ви спочатку подивитесь фільм, а потім почитаєте книжку, у вас не буде зіпсоване враження. Так, другий. Друга книга, я можу порадити книгу Гасі Шиян, яка називається «За спиною». Це книга, яка вперше в Україні отримала премію Європейського Союзу за прозовий текст. Ось Гася зараз в великій компанії промоції цієї книги. І це книга, власне, про жінок, які залишаються в тилу війни. От, і що з ними відбувається. І третя книга? І третя книга, я насправді цю книгу дуже люблю, дуже багато перечитую. Це книга Тараса Прохаська «Непрості». Це магічний реалізм про одну сім'ю в Карпатах, які жили в таких Карпатах на межі воїн. Тобто історія починається перед початком Першої світової війни і закінчується кінцем Другої світової війни і другим приходом радянської влади. Ну що ж, дякую вам. Це була Софія Челяк, програмна директорка форуму видавців. Дякую, бажаю, щоб рейтинги завжди була верхівка за вами. Дякую. Отже, це була Вікторія Сотник, 5 канал Львів. Говорили сьогодні про книги. Можете передивитись це відео в YouTube, шукайте нас і ще раз послухати рейтинг книг від Софії Челяк, якщо пропустили. Дякую за увагу. Гарного вечора.